Максим із другом Богданом до скейт-парку приїхали на велосипедах. Хлопець говорить, у місті має бути більше подібних майданчиків. Я не очікував такого парку, але дуже подобається, тому що у нас був у парку Перемоги, там всіх женуть. Тут побудували саме близько до будинку, дуже добре. Співавтор проєкту Денис Сісін розповів, ідеї щодо благоустрою скверу виникали з 2015 року. Втім, тоді тут збирались будувати торговельний центр, а потім багатоповерхівку. Я просто був в шоці, як це так, зелена зона, підключили людей, підключили громаду, підключили спеціалістів та, дякувати Богу, відбили. Були суди, який суд зняв оренду, і ми повернули цей сквер громаді. Денис Сісін говорить, в Інгульському районі, де живуть автори проєкту, немає оснащених спортивних майданчиків. Ми вирішили зробити тут такий, це перший етап, і далі нарощувати темпи, поставити, як Євгеній говорив, і футбольне поле, баскетбольне поле, зону для відпочинку, фонтан, бігову доріжку. Ну, якщо так повернутися в історію, то з бігової доріжки все і почалося, бо моя жінка запропонувала мені побігати, але у нас в Інгульському районі побігати на той час нема де було, можна було тільки ноги зламати. У 2019 році Євген Корольков та Денис Сісін подали проєкт до програми громадського бюджету та виграли. Ми подали крупний проєкт, великий проєкт, і на кожен великий проєкт виділяється понад до 1 мільйона гривень. Коли почалось будівництво, виявилось, що необхідно додатково встановити підпорну стінку, говорить Євген Корольков. Ми зверталися за допомогою к місцевим депутатам, до Інгульської адміністрації і разом вирішили це питання. Ну, можна сказати, що в мільйон гривень ми вложились. Сквер планують розбудовувати далі. На цьогорічний громадський бюджет Євген та Денис вже подали черговий проєкт для модернізації скверу – велосипедний памп-трек. Офіційно відкрити скейт-парк планують 12 вересня. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.